Більше 43 мільйонів гривень – саме таких втрат зазнали підприємства та організації Запорізької області у минулому році. Про це розповіли співробітники управління Держаудитслужби. Проведення заходів контролю повинно не тільки викривати явні недоліки в управлінні фінансами, а й сприяти оперативному їх усуненню, зазначають у службі. Здійснюють тут і моніторинг державних закупівель. Наслідком виявлення порушень можуть бути перевірки державних закупівель, передача матеріалів правоохоронним органам та накладення адміністративних штрафів, мінімальна сума яких на сьогодні складає 11 900 гривень. Фахівці управління в поточному році вже охопили моніторингом більше 20 ризикових процедур закупівель товарів, робіт та послуг. Майже в кожній із них виявлені порушення законодавства. Як результат, попереджено порушень в сфері законодавства – про закупівлі на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. Зокрема, відмінено 7 процедур закупівель та розірвано 3 договори.